Реєстрація учасників ЗНО проходить на сайті Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти з 6 по 17 лютого. По допомогу в оформленні реєстраційних матеріалів майбутні абітурієнти можуть звертатись до двох консультаційних пунктів у місті. Один з них вже не перший рік діє у педуніверситеті. Новий пункт нещодавно відкрився на базі Криворізького економічного інституту за адресою площа Визволення, 2. Там раді допомогти молоді, бо нюансів у цьогорічної вступної кампанії чимало. В цьому році є чинними сертифікати ЗНО 2016 року. В минулому році такого не було. В цьому році кількість поданих заяв зменшено. Якщо в минулому році було максимально 15, то в цьому році до 9. Обов'язковим для вступу до всіх вишів залишається тест з української мови та літератури. Другий предмет – профільний, третій – за вибором учасника ЗНО. Багато вузів третім предметом обирають географія або іноземна мова, математика або іноземна мова. Тобто раджу скористатися правом здійснити реєстрацію на 4 предмети. Якщо на персональній сторінці сайту Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти потенційний учасник ЗНО знайде свій сертифікат, процес реєстрації пройшов успішно. Внести зміни до реєстраційних матеріалів можна до 31 березня. Правильно здійснити вибір, вчасно зареєструватися, перевірити, що всі дані внесені правильні – це дуже є важливим. Тетяна Васильєва, Володимир Нестор, програма «Місто».